Від, скажімо так, останнього Байрактар застосування і розуміємо, що треба давати відсіч, то як виходить, окупанта можна гатити із забороненими мінськими угодами зброєю, причому це фіксується місією ОБСЄ, а нам точково закупленими цими Байрактарами не можна. Як бути тут? Ну, дивіться, достатньо цікавою була заява пана Мельника, посла в Німеччині, так, який зазначив, що Україна має право на самооборону, саме тому ми будемо використовувати заборонену зброю. Тут же питання в тому, що є домовленості, якщо ми виходимо з того, що ми їх притримуємося, то не питання в тому, чи притримується інша сторона. Питання до нас, притримуємося ми цих домовленостей чи ні. Це якраз з приводу тих домовленостей, які підписувалися в Парижі, так званий Парижський комуніке. Другий момент. З приводу того, що заблокована тристороння контактна група і вона якось не працює. Це так. Давайте в першу чергу зазначимо через те, що керівний склад, безпосередньо очільник нашої делегації пан Кравчук зараз знаходиться на лікуванні реабілітації в Німеччині. І по словам безпосередньо пана Арестовича, скоріш за все, до кінця року він навряд чи повернеться. Тому так чи інакше певні кадрові ротації, заміни, вони неминучі. Ну, але ж його функцію виконує Резніков і, в принципі... Так, але зараз кажуть, що Резніков буде призначений. Тобто тут насправді питання, хто де стане, як ці політичні п'ятнашки будуть все-таки, за якими номерами порядковими стояти. Тому тут безпосередньо, я думаю, що незалежно від тих пропозицій і тих інформацій, які зараз лунають, тому що вони дуже різні, хто може де опинитися, хто яку роль буде займати. З приводу пані Третьякової так само точаться серйозні зараз розмови, навіть якщо зайде питання, чи прибирати її з комітету, я думаю, що питання і в тристоронній контактній групі, так само по моральних її якостях може стояти через кому. Не відокремлено, а загалом мовно, доля Третьякової, що з нею буде, куди вона... Але пропозиція Медведчука, це вочевидь виглядає, як каже пан Гармаш, ціль не змінити прізвище, умовно кажучи, та, а все ж таки питання та і ціль поки заблокувати. Реалістична. Давайте не забувати, що він знаходиться під домашнім арестом. Куди він буде? Так отож. Ці вимоги явно свідчать про те, що все ж таки ціль заблокувати роботу. Мені здається, роботу. Це більше просто інформаційний хайп, ніж реальна якась картина. Мені здається, що поки влада ніяким чином не проливає світло на те, як подалі буде, ну, перша сформована наша переговірна група, друге, про що ми будемо говорити, тому що дуже різняться меседжі. Вибачте, тут в нас на одному тижні ми ракети на Москву можемо собі там налаштовувати, а з іншої сторони ми там торгуємо і хочемо і газові перемовини, і знижки, і тощо. В нас дуже сильно, вибачте, біполярна риторика в нашій владі. Хай вони для початку визначаться з тим, які меседжі вони транслюють, а потім, виходячи з постійності і сталості позицій, можна буде говорити про вірогідність їх впровадження і реалізації на різних рівнях перемовин. Тому що поки, насправді, якщо ми говоримо про ТКГ, зараз менше було тут перемовинам приділено уваги, більше було концентрації, що буде зустріч на рівні нормандського формату, що в нас якісь прориви відбулися. Вони ж все-таки на цьому наполягали, начебто хотіли ще й встигнути і Меркель залучити до цього процесу, хоча там певним повним ходом, наприклад, іде зараз розмови про формування вже нової коаліції, нового канцлера тощо. Тут, ну, насправді, так, свої політичні процеси. Тут насправді важко говорити, яким чином і як домовляться, і на чому будуть робити все-таки пріоритети, тому що, давайте, різняться позиції і заяви як з української сторони, так і з російської.